87-річний Антон Васьковець – член загону радянських партизанів в роки Другої світової війни. Чоловік був розвідником. Його загін займався тим, що діставав інформацію про дії німецьких окупантів на території України і не тільки. Во время розвідки були в усіх районах і в нашої області, в Житомирській, в Волинській, і під Пінськом, і під Брестом, і де тільки нас, як кажуть, не носило во время війни. Розвідні роботи займалися. Разом із бойовими товаришами чоловік прийшов на виставку, присвячену 70-річчю з дня створення українського штабу партизанського руху. Працівники краєзнавчого музею зібрали експонати із фондової збірки. Ці речі розповідають про операції, які проводили радянські партизани в роки війни. Серед матеріалів – історична література, сувенірна продукція, картини повстанської тематики. Найбільше – документації. В основному це матеріали, які належали, фотографії, документи, особисті речі учасників загонів, які підпорядковувалися обласному штабу партизанського руху Рівненської області на чолі з Василем Андрійовичем Бегмою. Ця виставка є доповненням до постійно діючої виставки музею, присвяченої подіям Другої світової війни. Переглянути експонати усі бажаючі зможуть до кінця жовтня. Юрій Шарманський, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».